Час новин на телеканалі АТР. Ви дивитеся «Заман». 24 листопада, 1366-й день анексії Криму. В студії Софія Абляєва. Добрий вечір. Море сліз, жалоба та біль. Крим попрощався з ветераном національного руху Виджия Кашка. Віддати шану легенді кримсько-татарського народу, що усе своє життя боролося за права співвітчизників, прийшли тисячі небайдужих людей. Серце 83-річної Виджия Ханом, яка пережила 3 депортації, зупинилося напередодні. Національні стяги обрамлені чорними стрічками від ранку на будинках кримських татар. Це знак скорботи та солідарності з родиною Виджия Кашка та усім кримсько-татарським народом. Так розпочалося вшанування пам'яті однією з найяскравіших діячів національного руху. Тисячі кримських татар з'їхалися до селища Учкось Новокльонова Білогірського району до будинку Виджия Кашка. Усе відбувалося під пильним контролем російських спецслужб. На околиці селища ОМОН підігнав автозаки. На прощання прийшли провокатори та колаборанти. Серед них прокремлівський Ескандер Білялов. Їх вигнали зі словами «Ганьба». Серце 83-річної Виджия Кашка зупинилося вчора у кареті швидкої. У момент арешту активістів у кафе в центрі Сімферополя їй стало зле. Своє життя Виджия Кашка віддала за кращу долю свого народу. Вона до останнього боролася за повернення кримських татар на батьківщину. Спасибо народу. Спокон веков мать боролась собрать народ. Сейчас видно, что мать боролась и в борьбе умерла. І народ все-таки собрала. Виджия Кашка народилася в Криму. В 9-річному віці її разом з родиною депортували. Починаючи з 50-х років, вона стала активною учасницею національного руху. Вона одна з перших, хто відкрив шлях до батьківщини багатьом співвітчизникам. Справжній воїн кримсько-татарського народу в період анексії відверто висловлювала свою позицію. Одна з перших прийшла під стіни телеканалу АТР, коли окупант заборонив мовлення. Приходила на кожне засідання суду, щоб підтримати політв'язнів. Її слова в одному з останніх інтерв'ю нині для кримських татар звучить як настанова і заповідь. Ми не повинні нині розділятися. Хтось думає про роботу, хтось турбується про здоров'я. Ні. Ні, народе, не це наше завдання. Найважливіше для нас всіх – це батьківщина. Для всіх нас батьківщина одна. Батьківщина не продається. Народ не продається. Віддати шану Виджия Ханом приїхали понад 4 тисяч кримських татар з різних куточків Криму. Провели спільну молитву. Ільвіна Сідбулаєва, «Заман», АТР. Дуа, молебень за упокой душі Виджия Кашка прочитали і в Києві. Після п'ятничного намазу в ісламському культурному центрі Аль-Раїд мусульмани столиці прочитали молебень та згадали про заслуги перед кримсько-татарським народом. Можем считать, иншаллах, на все знание Аллаха, что она умерла шахидом. И поэтому просим Аллаха Субхану ва Тааля достойно того, чтобы упомянуть ее имя в мечетях, в разных местах, и попросить Аллаха Субхану ва Тааля за нее дуа. Пусть Аллах Субхану ва Тааля примет ее у себя с его милостью, простит ее грехи, сделает ее из обитателей рая, примет ее шахидом, как и других мусульман. Кримсько-татарські стяги з чорними стрічками майорили сьогодні не тільки в Криму, але й в Києві. Таким чином, соратники Виджия Кашка висловили жалобу через її смерть. Зокрема, національний та державний стяги з чорними стрічками з'явилися на будівлях телеканалу АТР та у головному офісі Меджлісу. Виджия Апте останется в наших сердцах как неутомимый борец за права восстановления нашего народа. Бесстрашный боец, которая давала дух нашему народу. Это она в нужные опасные минуты для нашего народа бросалась буквально под грузовики КАМАЗов с ребенком на руках, бросалась на автоматы, бросалась на встречу дубинкам,
полицейским. Она была очень бесстрашным человеком. Меджліс кримсько-татарського народу закликає Україну покарати причетних до смерті учасниці кримсько-татарського національного руху Віджія Кашка, а світ – посилити тиск на Росію. Про це йдеться в заяві голови Меджлісу Рефата Чубарова. Меджліс кримсько-татарського народу рішуче засуджує вбивство російськими окупантами активістки кримсько-татарського національного руху Віджія Кашка і закликає українські правоохоронні органи докласти всіх зусиль для притягнення винних у загибелі до відповідальності в межах національних і міжнародних судових інститутів. Крім того, Меджліс також вимагає від російської окупаційної влади терміново припинити всі утиски прав людини на півострові, а також негайно звільнити незаконно анексований Крим. Умисне вбивство. Прокуратура Автономної Республіки Крим розслідує смерть Віджія Кашка саме за цією статтею. Зокрема, прокуратура півострову порушила кримінальне провадження за фактами проведення незаконних обшуків напередодні, затримань і смерті ветерана національного руху. До Єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості за фактом смерті Віджія Кашка. За статтею 115 – це умисне вбивство. Наразі до Генеральної прокуратури скеровано кримінальне провадження для визначення підслідності. Арешт на 2 місяці. Настільки окупаційний суд Сімферополя ув'язнив Бекіра Дегерменджі, Асана Чапуха та Руслана Трубача. Їх звинувачують у вимаганні грошей у великому розмірі. Вирок Бекіру Дегерменджі, батькові фігуранта справи, 26 лютого Мустафи Дегерменджі прокоментував адвокат Едем Самедляєв. Он добропорядочный гражданин, и поэтому мы просили избрать ему домашний арест. Но, к сожалению, судья нас не услышал и избрал меру пресечения содержания в СИЗО. Они не предоставили никакой медицинской помощи. Судья сказал, что это не в его компетенции. Значит, наши конвоиры, они решили вызвать скорую, но, видимо, там в такое и Бекир отказался. Поэтому будем сейчас доставать медицинские документы, чтобы ему непосредственно были выданы ингаляторы. Напередодні під час так званої спецоперації у кафе в центрі Сімферополя окупанти затримали ветеранів національного руху кримських татар Дегерменджі, Чапуха та Аметова. Там знаходилися Віджія Кашка. Руслана Трубача окупанти зняли з рейсу, коли той їхав у Київ. Крім того, напередодні відбулася низка обшуків. Зокрема, затримали Юрія Баранова, Курцеїта та Ельдара Абдулаєвих. Після допитів останніх 3 відпустили додому. Одному з фігурантів бахчисарайської справи Хізбут Тахрір продовжили арешт до 11 лютого. Підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму відхилив апеляцію адвокатів Зіврія Псіїтова. Засідання відбувалося у закритому режимі. Мы уже, наверное, со счету сбылись. Какой суд? Очередной цирк. 24 человека в одной камере. Получается, 3 камеры в одну камеру. Зеври, у него гипертония. Периодически нужно отправлять лекарства. Но, к сожалению, сейчас без назначения их врача этого нельзя сделать. Наразі це всі новини. Дивіться наступні випуски. Заман не пропустіть. Дізнавайтеся більше. Будьте з ЗТР.